13-ро, і вони мають по 5 хвилин на те, щоб познайомити журі зі своїм дітищем. А в рамках формату заходу – фінал битви стартапів – це продаж ідеї потенційному спонсору. Команди пропонують як тільки ідею, на реалізацію якої шукають кошти, так і вже розробки опробовані. Серед останніх – програма, що здатна обробляти дані. Свою аналітичну платформу автори пропонують малому бізнесу та громадським організаціям. Її аналоги є, але вона підлаштовується під специфіку кожної фірми та буде дешевшою. Зараз вже є перші внедрення нашого продукту. Зараз ведуться переговори, можливо, в ближайшее время появятся первые коммерческие продажи. Основные проблемы наших клиентов. Во-первых, то, что большинство людей не являются айтишниками и не являются людьми с техническим образованием. А проблеми обробки даних і ділення виводів з цих даних являються актуальними для них. Просто на ура сприймають стартап двох другокурсників. Хлопці розробили додаток для презентацій. Завдяки ньому формат доповіді кардинально зміниться. У світі є один аналог такої програми, але він суттєво різниться від запропонованого харків'янами. Ми робимо інтерактивні онлайн-презентації і ми дозволяємо спікерам подключаться и общаться вместе со своими слушателями. Ну, мы это сделали там месяца два, наверное, ночами сидели в общежитии. Вот. Поэтому приятно, когда то, над чем ты работал, какой-то, не знаю, людям нравится твой труд. Идея появилась еще на первом курсе, когда наш преподаватель Владимир Михайлович Бондарев сказал, что вот, ребята, классно было бы иметь такую систему, которая позволяет получить мгновенный фидбэк от студентов, там опросы задавать там в реальном времени прямо на лекции. Ну и тогда был, собственно, на курсовой разработан первый прототип. И дальше мы уже начали расширяться, более серьезно там приступать к улучшению. Мы сделали агрегатор над несколькими сервисами, такие как Google Slides и SlideShare. И ну, начали тестировать там, на конференциях, вот на двойной порции были там, в ХАИ. Людям нравится, получаем именный фидбэк. Після презентації стартапу студенти одразу отримали кілька пропозицій на використання їхньої ідеї. Причому на таких масштабних заходах, як міжнародні форуми. Для подальшої розкрутки проєкту Влад та Максим шукають 15 тисяч доларів. Їх спрямують на допрацювання і рекламу програми. Усі ж проєкти битви стартапів, незалежно чи знайшли вони відгук у журі сьогодні чи ні, стануть першими учасниками бізнес-інкубатора «Стартап Фекторі Нуре». Анна Черненко, Ігор Мельник, Володимир Павлов, Вісті.